На Олександрійщині двоє молодиків до смерті забили чоловіка. Сталася ця жахлива подія в Олександрівці в минулі вихідні. Близько опівночі троє хлопців на підпитку поверталися з центра села додому, і їм чимось не вгодили охоронці місцевого ставка. І хоча один із молодиків залишився осторонь, сварки, а потім і побиття, інші двоє напали на охоронців. Одному з охоронців вдалося врятуватися, а от другий став жертвою нелюдської розправи. Двоє з місцевих мешканців села Олександрівка, один 96-го, другий 97-го року народження, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, з хуліганських мотивів нанесли тілесні ушкодження охоронцю ставка, в результаті чого 61-річний чоловік потрапив до районної лікарні з попереднім діагнозом закритна черепно-мозгова травма та множинні переломи ребер. Лікарі районної лікарні намагалися врятувати життя чоловікові, проте не вдалося. Приблизно між 5 та 6 годиною ранку він помер у відділенні реанімації від больового шоку та множинних переломів ребер. Про постраждалого медики повідомили до Олександрійського відділення поліції. Правоохоронці встановили особи зловмисників та затримали їх у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу. І вказані особи заслуговують на покарання, згідно вказаної статті, від 7 до 10 років. Підозрювані у жорстокому побитті хлопці вже не вперше потрапляють у поле зору правоохоронців. Вони раніше були помічені у хуліганських діях. На даний час є у нас ще декілька кримінальних проваджень, де вказані особи фігурують поки що як свідки, але думаю, що буде в найкоротший час їм буде оголошено про підозру в скоєнні також інших злочинів. Це також тілесні пошкодження та хуліганські дії. Другий охоронець ставка був свідком побиття, однак про отримання тілесних ушкоджень до правоохоронних органів не звертався.